Гігієнічні набори, продукти харчування, косметику та дитячі візочки. Все це потребуючі хустяни та українці з числа ВПО можуть отримати в одному з пунктів місцевого благодійного фонду. Найбільше це, звичайно, звертаються мами з дітками, маленькими дітками. Це памперси, колясочки, ходуночки. Дуже багато пенсіонерів вже звертаються. Це продуктові набори, гігієна. Допомогу сюди привозять волонтери спільно з міжнародними партнерами. Найбільша потреба наразі у дитячих речах. Тому найчастіше гостями хабу стають мами. Команда наша, просто люди, які тут отримують, є мами з дітками, є пенсіонери, ми приїжджаємо фурами, всі разом розгружаємо, фасуємо, видаємо. У нас є група в телеграмі-каналі, де всю ми інформацію пишемо, коли працюємо, коли що саме видаємо. Пані Оксана – переселенка з міста Бахмут. У жінки двійня, тому до волонтерів прийшла за візочком. Каже, що дуже потребувала такого інвентарю, тому радіє можливості отримати його на безоплатній основі. Останні 8 років я проживала в Бахмуті, діток я вже народила в Києві, і тут декілька місяців ми проживаємо тут, в Закарпатській області, в Хустському районі. В благодійному фонді сьогодні я вперше, буквально моя знайома підказала, що є візочок для двійні, в мене дітки, їм вже, завтра буде рік, вже якраз це, по суті, виходить такий дуже добрий подарунок для них. Підказала, що є візочок, і буквально я зібралася і швиденько дуже приїхала. Дуже дякую працівникам і всім людям, які допомагають, які приносять сюди і речі, і за цей візочок, і підгузки для діток, і якусь їжу, і одежу, я чула, що тут видають. Благодійники зізнаються, за 2 роки війни потреба в допомозі не стала меншою. Тому готові допомогти всім, хто цього потребує. Не зменшилась потреба. Людей стає ще більше. Отак, от дітки народжуються і передають з менших, використали і передають нам, а ми передаємо іншим мамам з дітками. Аби отримати необхідні речі українцям з числа ВПО, потрібно мати паспорт або ж документ, що засвідчує особу, ідентифікаційний код та посвідку, що підтверджує статус вимушено переміщеної особи.